Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Темою нашої сьогоднішньої програми є надважливе в медицині питання, яке не сходить шпальт газет, з екранів телебачення, яке обговорюється всіма абсолютно верствами населення, незалежно від віку. Це тема імунізації. Вона надважлива є, тому що Україна, на жаль, почала посідати останнє місце в Європі по кількості імунізованих дітей. А я розпочав свою медичну кар'єру багато років назад, попрацював декілька років, і в місті Хмельницькому була епідемія дифтерії. Хвороба забирала молодих людей, людей, які могли жити, працювати, залишили дітей сиротами. Тільки тому, що були не щеплені в 80-ті роки, коли була активно розвернута програма дисидентства проти імунізації. Тому тема імунізації актуальна і зараз. І для того, щоб ми розвіяли міфи щодо імунізації, ми запросили в студію головного педіатра управління охорони здоров'я міста Хмельницького, прекрасного спеціаліста, Ірину Володимирівну Кондратюк. Доброго вам здоров'я, Ірина Володимирівна. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка статистика в місті щодо імунізації? Світова практика говорить про те, що для того, щоб не було епідемії, має бути імунізовано десь приблизно 95% населення. Що твориться зараз? Звісно, цей відсоток набагато нижчий. Я хочу просто продовжити вашу тему, щоб люди зрозуміли, що таке популяційний імунітет. Це має 95%, як ви сказали, населення, бути щеплене проти певних інфекцій керованих. В такому випадку навіть ті 5%, які в нас за якоїсь причини не щеплені, не захворіють, тому що хвороба не має ніякої можливості розвиватися в тому середовищі, де ці захищені. Коли цей відсоток знижається, звісно, в нас небезпека того, що хвороба розвинеться, збільшується з кожним відсотком. Так, останні роки як в Україні, так і на Хмельниччині, в місті Хмельницькому, рівень популяційного імунітету достатньо знизився. По різних видах захворювань, по різних вакцинах він є різний, але в середньому сягає 65-70%. Це вже достатньо низький рівень, і це вже загроза захворювання на певні захворювання. Тому і вже були випадки правцю навіть серед підлітків, що є абсурдом, скажімо так. А наскільки подоляни хочуть робити, і хмельничани, в частності, імунізацію їхню? Причина тому, що такий низький відсоток? Імунізацією населення, як дільничний педіатр, як міський педіатр зараз, я займаюся вже протягом майже 30 років. Так, настрій населення міняється протягом цих років. І якщо, дійсно, як ви кажете, після того спалаху дифтерії, який відбувався в 90-х роках, у нас дійсно дуже піднявся рівень імунізації. І медичні працівники, і населення дуже активно проводили імунізацію. Рівень був достатньо високий, сягав 90-93%. Тобто це ми вже так майже доходили до норми. Після того зниження, про яке ви казали, в зв'язку з тими подіями, що відбувалися в 80-х роках, потім населення заспокоїлося. Подальшому в нас, напевно, що засоби масової інформації і в першу чергу це інтернет-мережа, яка зараз дуже розповсюдилась останні десятиріччя, вона зробила свою чорну справу. Дуже багато людей відмовлялось від вакцинації і відмовляється на теперішній час. Єдине, що я хочу сказати, що протягом останніх років 5, це вже також просто статистика, яку я веду щорічно, тому що аналізую проведені щеплення, рівень відмовників в нас знизився приблизно до 10%. Тобто поступово до людей, до населення доходить те, що необхідно прививати, особливо щепити дітей в ранньому віці, для того, щоб отримати імунітет і не хворіти на певні захворювання. Тобто виходить так, що люди починають приймати рішення тільки тоді, коли знають про трагічні випадки. Звісно, це як і з усіх питань. Гром не грянять, кажуть. Подивимося сюжет і прокоментуємо його. Покажіть, будь ласка, сюжет. Що ви знаєте про вакцинацію? Як ставитесь до щеплень?
Ну, в принципі, мої діти щеплені і вакциновані від всіх хвороб, які вакцини були, такі ми завжди приймали. Ставлюсь позитивно, в принципі, воно потрібно. Позитивно ставлюсь до щеплень. Знаю, що це необхідна річ, тому що вакцина допомагає нам зберегти своє здоров'я в подальшому, щоб не підчепити ніяких вірусів. Яких найбільше боїтеся інфекцій? Ну, звичайно, грипу. Ну і дитячих. Бажано дітей прививати з маличку, щоб вони теж такі хвороби не поверталися з минулого, як коклюш, кашлюк. Зараз люди не довіряють взагалі. Всім. Чому? Ну чому? Тому що кругом йде підробка, кругом йде фабула. Ви маєте на увазі якість вакцин? Вакцини, якість вакцин, звідки береться, нема сертифікатів, не можуть людям нічого сказати правильно. Люди бояться, щоб ще з цією вакциною щось не... То ви вважаєте краще взагалі не щепитись? Я не знаю, ви знаєте, це питання спорне. Ну нас щепляли, от ми живемо. Знаєте, їх треба, мабуть, робити, але я просто зараз не довіряю медицині. Тому... Не знаю, мы уже в таком возрасте, что нам все равно, а такое решать надо родителям. Но сейчас очень тяжело, чтобы это решиться. Страшно просто в нашем мире. Меньше бы нас дурили бы, может, доверяли бы. Вы маєте на увазі, в чому можна сумніватися? В якості вакцин? В якості ліків. Контрафакс. Очень сомневаюсь. Зайдіть в аптеку, подивіться. Все побачите самі. Ви думаєте, що якість вакцин також сумнівна? Думаю, що так. Да. Вона просто вакцина, як її називають, контрабас. А що вона зроблена, це вже на совісті, хай буде аптекарів. Питання полягає в тому, щоб ті, хто слідкує, хто, так, як у нас кажуть, контролює, був людиною відповідальною, ну, перед своєю совістю і перед Богом. Як ви ставитеся до щеплень? Треба робити дітям, не треба? Ми як? Ми робимо щеплення. І старші робили, і ці ні одного щеплення не пропустили. Все гаразд? Все гаразд. Ми вакцинуємось. Всі прививки робимо, які потрібно. І як? Реагують ваші діти? Нормально, здорові, без всяких проблем і ускладнень. Я вважаю, що треба вакцинуватися. Дітям тим більше. Чому? Тому що нас вакцинували, я прилично не боліла ніколи. Тому думаю, що потрібно. Потрібно, дуже потрібно. Для дітей. Для дорослих теж. Не впевнена. Чого боїтесь? Я би проконсультувалася 10 разів перед тим, як зробити якийсь крок. Що вас так насторожує? Насторожує, тому що якість зараз трохи відрізняється від тої якості, яка була 20 років назад. Тому зараз і нестабільність в країні, і за якість я не можу сказати нічого. Я вважаю, що обов'язково треба робити. Вон у мене маленький правнук, 8 місяців, не знаю, зробили, не зробили, але я вважаю, що обов'язково треба. Це гарантія протікання болезні, в випадку чого, гораздо легше. Щеплення дітям обов'язково потрібно робити. Маючи своїх двох дітей і працюючи в дитячому садку, я зробила висновок, що обов'язково, але треба вакцину мати таку, щоб дійсно допомагала дітям. А от батьки думають, якщо діти всі щеплені в групі, в садочку, так, а їхня дитина ні, то вона не заразиться. Обов'язково має перенести якусь хворобу, якщо не отримала вакцину. А що ви робили перед тим, як йти на вакцинацію? Нічого не робила, слухалася лікаря. Я їй довіряю. І сама багато чого перечитала, передивилася. Я вважаю, що треба робити щеплення, бо це захист. Це захист для мене, для дитини, спокій. Так має бути, надіятися на те, що пронесе, воно так не буде. Ну, я так само вважаю. За рахунок таких, хто роблять щеплення, можуть проскочити ті 20%, які не роблять щеплення, того, що не буде епідемії. Ну, це тільки благодаря тому, що от ми робимо щеплення. Тобто дітям в садочку варто обов'язково робити? Обов'язково. Ну, переважна більшість подолян все-таки за імунізацію, але от сумніви щодо якості вакцини, вони мають якесь місце під ґрунтя, чи це все-таки так, ну, ви на слуху начитано? Да, дуже багато начитано.
ця вакцина для масової планової імунізації як дитячого, так і дорослого населення у нас закуповується за рахунок державного бюджету. Закуповується і сертифікується вона в центральних органах влади, в сертифікаційних комітетах, проходить не один рівень перевірки. І я не згідна, наприклад, з одним з інтерв'єрів, який сказав, що ми не маємо сертифікатів. Без належного сертифіката, який ще переведений на українську мову і має всі відповідні печатки, ми не отримуємо цієї вакцини. Що стосується якості складу вакцини, я сказала, це сертифікація і перевірка. Що стосується якості доставки, то вже давно в Україні діють нормативні документи, накази міністерства, згідно яких ми повинні, зобов'язані дотримуватися холодового ланцюгу. Тобто це той температурний режим, в якому вакцина транспортується і зберігається. Цей режим у нас зараз дуже серйозно контролюється на всіх етапах. Щодо доставки, щодо збереження на базі спецмедпостачання, щодо в лікувальних закладах. І навіть якщо ми деколи ми забираємо вакцину, наприклад, на навчальні заклади, в тимчасові кабінети щеплень, то в нас є спеціальні сумки-холодильники з хладогенами, де ми дотримуємося температурного режиму, перевозимо імунобіологічні препарати в інші заклади. Тому ті підозри от, подолян щодо контрабанди, контрафаксу, вони не мають місця, бо це купується за державний бюджет і безкоштовно видається. Звісно. Ввозити його і продати неможливо, бо тому що це є доступно і безкоштовно. Звісно, те, що закуповується за кошти держави, це все сертифікується і перевіряється багато разів. Це приємна новина, я думаю, вона цікава теж для подолян, хто вперше про це чує. Новина щодо показів для вакцинації. От, наскільки вони помінялись, щось нового є? Знов-таки, останній наказ Міністерства охорони здоров'я, 551, який затверджує календар профілактичних щеплень, в тому числі затверджує перелік захворювань, про яких протипоказано проведення вакцинації дитини. Це дуже обмежений перелік. Вся Європа, весь світ вважає, що діти, які мають певні хронічні патології, навпаки, є групою ризику, які обов'язково проведення профілактичних щеплень в основному це потрібно робити для того, щоб і так вже спровокований організм, принаймні уберегти якимось чином від керованих інфекцій. Є єдині протипокази при деяких захворюваннях щодо живих вакцин. Це все прописано, і про це все знає кожен дільничний педіатр і кожен дільничний терапевт, сімейний лікар. І є тимчасові протипокази на період якогось гострого захворювання. Всі вакцини, які робляться діткам, починаючи з пологового будинку, закуповуються за державний бюджет. Так. Чи є препарати для імунізації, які людина купує за свій кошт? За свій кошт зараз, наприклад, у зв'язку, по-перше, з недостатністю певних імунобіологічних препаратів, закуплених за кошти державного бюджету, при бажанні батьків вони можуть закупити вакцину в аптечній мережі, яка також є сертифікованою з дотриманням холодового ланцюгу, і провести щеплення за бажанням батьків, або то додаткові щеплення, які не прописані календарем профілактичних щеплень, або то, наприклад, вакцина, яка має бути проведена дитині в плані профілактичних щеплень, але батьки мають бажання закупити її іншої якості, іншого виробника. Да, я знаю, що за власний кошт купується вакцина для профілактики раку шийки матки для дорослих жінок. І вартість цієї вакцини, там, ну, якась там певна сума є, але знижується ризик мати це важке смертельне захворювання практично на 90%. Тому це не є ціна. Але проти всіх практично масово керованих інфекцій Не всіх, ну, якщо говорити про кашлюк, дифтерію, правець, поліоміеліт, хів-інфекцію, то, в принципі, є альтернатива закупівлі її в аптечній мережі, сертифіковану, також обов'язково з дотриманням холодового. Але зараз місто... Ну, скажімо так, ми маємо достатньо велику проблему з відсутністю вакцини БЦЖ.
тобто вакцини проти туберкульозу. Вона з травня місяця відсутня в місті Хмельницькому, і не тільки в місті, вже й область, в принципі, має її залишки. На теперішній час держава тільки готує, підготовлює всі документи. Ми сподіваємося, що до осені ми отримуємо вакцину БЦЖ. На теперішній час ми її не маємо, і аптечна мережа її не пропонує, бо то жива вакцина, якою не займаються ніякі аптечні заклади. На теперішній час в нас відсутня вакцина проти гепатиту Б. Закінчилась ця вакцина. Це теж є така серйозна проблема, тому що ми знаємо, що гепатит, кількість гепатитів в нас росте, і вакцинація, особливо в ранньому віці, необхідна проти цієї важкої інфекції, але на теперішній час ми її не маємо. Ну і на теперішній час у нас відсутня інактивована поліомієлітна вакцина. Тобто та вакцина, яка вводиться в якості укольчика, так? Як ми кажемо, не крапельки, а укольчик, який робиться перші два рази дітям першого року життя. Але також ми наразі ми чекаємо вже отримання. Отримали достатню кількість вакцини проти кору, паротиту і краснухи. Тобто ми можемо щепити все наше дитяче населення, що підлягає, що не щепилося з якоїсь причини раніше. Ми маємо це можливість. Ми маємо достатню кількість вакцини АДП для щеплення, ревакцинації дітей від дифтерії, припадків 6-річного віку. Ми маємо достатню кількість вакцини АДПМ для ревакцинації проти дифтерії дорослих і дітей старше 7 років. І достатню кількість вакцини АКДП для вакцинації дітей першого року життя. Це знов-таки коклюш, дифтерія, правець і хібінфекція. Проти тих хвороб, які найбільш поширені в нашій місцевості, на теперішній час препарати маємо, повністю так. Є. Да. Подивимося ще один сюжет, прокоментуємо його. Будь ласка, покажіть сюжет. Імунізація населення – це не лише питання здоров'я поодиноких українців, а проблема національної безпеки. Це право наших дітей на здорове життя, яке жорстоко порушується. Спалахи поліоміеліту, десятки випадків правцю мали б насторожити суспільство, адже у європейських країнах про ці недуги уже давно забули. Рівень вакцинації українських дітей критично низький, менше половини охоплено щепленням, а за показниками вакцинації від кашлюку, правця та дифтерії ми поступаємось навіть в Сомалі. Наша система формування політики імунізації не працює як належить, але є засади, щоб перейти від недбалих програм до успішних, які зроблять українську програму імунізації не гіршою, ніж в інших країнах Європи, зауважують міжнародні експерти. Вакцинопрофілактика проводиться у перші кілька днів після народження дитини. Це щеплення проти туберкульозу та гепатиту Б. Решту ін'єкцій, відповідно до національного календаря планових щеплень, малюки отримують упродовж першого року життя. Якщо ці терміни було порушено, вакцинацію можна провести пізніше, незалежно від віку. Дітям з ураженням нервової системи, алергією та хронічними захворюваннями щеплення рекомендовано проводити у першу чергу, оскільки вони гірше переносять інфекції. До речі, український календар містить 10 щеплень від 10 недуг. У країнах Західної Європи, Америки проводять вакцинацію від 13 захворювань. От у багатьох родинах, в силу того, що були відмовники від щеплення, порушений календар. Це, на мою думку, не зовсім правильно, це погано. Але чи виправляється ця ситуація? Звісно. Нема невиправних. Складується календар? Нема невиправних ситуацій. Якщо є наявності вакцини, то складається індивідуальний календар профілактичних щеплень. І як пишеться в наказі і в листі міністерства, який ми отримали минулого року, який якраз уточнює ці моменти у зв'язку з нестабільним постачанням вакцини. Якщо відсутня вакцинації, треба розпочати якомога раніше і в мінімальні терміни, з терміном, який нам пропонує календар профілактичних щеплень, зробити вакцинацію. Що робити таким батькам? До кого звернутися? До дільничного педіатра. Дільничний педіатр? Не треба, як битує така думка, що треба всім пройти консультацію імунолога, це абсолютно не потрібно робити. Це лише і ходити до головного лікаря теж не потрібно. Не, абсолютно. Тобто, якщо дійсно дитина має якісь імунологічні проблеми, якщо вона консультована, їй були протипокази проведення щеплень саме імунологом і іншим спеціалістом, так, наразі в цьому випадку
випадку потрібно обов'язково консультуватися в імунолога. Але якщо дитина просто з якоїсь причини пропустила, не будемо вже уточнювати, яка то була причина, і нам треба нагнати той календар профілактичних щеплень, треба звертатися до дільничного педіатра. В наказі існує такий другий пункт, який називається календар з порушенням календаря. Ще один міф дуже важливий, який нам потрібно з вами розвіяти, це сезон. Коли ж потрібно робити імунізацію, чи має значення пори року? Має значення вік дитини. В першу чергу, якщо ми говоримо про правильний, вірний календар профілактичних щеплень. Вся Європа, весь прогресивний світ говорить про те, що імунізацію треба починати якраніше. Ми бачили в цьому жераті, да, що, по-перше, в Європі ми вже маємо 13 щеплень, так, і в Сполучених Штатах, і вакцинація в них починається не з двохмісячного віку, а набагато раніше. Чому? Тому що всіми вченими світу вже доведено. Організм дитини, який ще не спілкується з оточуючим середовищем, буде реагувати виключно на той реагент, який введений, тобто ту вакцину, і давати правильну імунну відповідь. І більш стійку. І більш стійку. Якщо організм дитини вже спілкувався з вірусами, з бактеріями, можливо, з глистами, можливо, ще з чимось, з оточуючим середовищем, він вже починає реагувати так, знаєте, розкидуватись на всі боки, тому що він вже пізнає багато інородних тіл, які входять в його організм. Тому краще це починати раніше, а не від пору року це залежить або зовсім не залежить. Наскільки важлива ревакцинація і яку ціль преслідує? Тобто повторна імунізація так. Проти тих же хвороб? Так, це зрозуміло. Ми, роблячи вакцинацію, там, наприклад, беремо, до прикладу, да, наприклад, беремо, що ми до року ми повинні три рази зробити вакцинацію проти дифтерії, кашлюку, правцю, поліомієліту, вибачте. Протягом року ми набираємо певний імунітет, тобто організм виробляє захисні тіла. 18 місяців вважається навіть не ревакцинацією, а ще наступною вакцинацією. Тобто ми вже півтора року дитина має певний набір антитіл проти певних захворювань. По-дальшому, якщо раніше ми робили ревакцинацію в 3 роки, зараз ми відкладаємо цей термін до 6-річного віку. Тобто організм має достатню кількість антитіл, щоб боротися з цими інфекціями. І якщо не захворіти, то захворіти легко і перенести в стертій формі. В 6 років ми маємо просто чуть-чуть нагадати організму. Імунній пам'яті. Да, нагадати, що таке існує і що, згадайте, воно у вас є. Тому ми робимо в 6 років. І наступну вакцинацію вже 16 років, а потім кожні 10 років дорослому населенню. Для того, щоб нагадати і організм пам'ятав, що з цим потрібно боротися. І ці антитіла циркулювали. Да. Щодо побічних дій, їх так багато на самом ділі, як говорять, чи це все-таки бувають поодинокі? Ну, знаєте, ми з вами росли, так, нас щепили, були певні побічні дії, росли наші діти, також були певні побічні дії. Кожен препарат має свою зворотню сторону. Говорити, що цей препарат шикарний, не дає ніяких побічних дій, ми не маємо права в ніякому разі. Це обманювати, бо є пити чай, на продукти пити харчування. Пити чай з цукром може також викликати якусь побічну дію. Тому говорити про це не можна. Є певні реакції на введення вакцини. Це може бути індивідуальна реакція на якийсь реагент, це може бути така загальна реакція, яка виникає майже всіх. І якщо говорити, наприклад, про температурну реакцію, яку так бояться всі батьки, то навпаки, весь це світ нормально. Говорить, що це нормально. І якщо ми беремо інструкцію американської вакцини проти дифтерії, там написано, що реакція 39 – це є нормальна реакція організму. Організм зреагував і активно викинув антитіла для того, щоб боротися з цією інфекцією. Ну, на жаль, говорити про імунізацію ми можемо дуже довго. Багато і довго. А програма підходить до кінця. От що б ви побажали хмельничанам і подолянам, як лікар-педіатр і людина, яка десь активно відповідає за імунізацію? Ну, я побажала в першу чергу, як любий лікар, да, як жінка, як мати, як бабуся, я бажаю всім здоров'я. І дорослим, батькам, бабусям, дідусям, і дітям обов'язково здоров'я. А здоров'я наших дітей в наших руках. І в першу чергу, ну, скажімо так, не в першу чергу, і одним з основних чинників – це є вакцинація. Це нам потрібно виростити здорову дитину, яка б нормально реагувала на ті інфекції, які існують в оточуючому середовищі.
Тому не бійтесь, консультуйтесь своїми педіатрами, консультуйтесь з лікарями, яким ви довіряєте, і робіть щеплення. Дякую вам, Ірина Володимирівна. Шановні подоляни, я думаю, що сьогоднішня передача трошечки розвіяла міфи щодо імунізації, а я впевнений в тому, що педіатри області є висококваліфікованими спеціалістами, ви завжди отримаєте консультацію і допомогу щодо напрямку імунізації своїх дітей, да й дорослих в тому числі, і сімейного лікаря. І я думаю, що влада області зробить все для того, щоб ми були забезпечені препаратами імунними, тому що такий простий захист, копійчна ця вакцина, і людина не має небезпечних хвороб. І такі дії приведуть до того, що ми будемо здоровіші, працездатніші і щасливіші. Дякую вам, подоляни, за те, що ви з нами. До нових зустрічей в нашій програмі. І пишіть в телекомпанію «Поділля Центр», що ви хочете почути. Ми обов'язково виконуємо ваші прохання і зустрінемося з спеціалістами, які цікаві для вас. До нових зустрічей. Побачення.